Під минулими тестами в коментарях ви писали, що ми неправильно заміряли рівень шуму. Потрібно генератор навантажити на номінальну потужність та відійти від нього на 7 метрів. Тож, давайте так і зробимо. Як бачимо, навіть за номінального навантаження та на відстані 7 метрів рівень шуму склав 70 дБ. При тому заявленого виробником значення 97 дБ. Отже, рівень шуму навіть не наблизився до максимального значення, що вказано виробником.